більше військових їздив. Зараз почали трохи цивільні люди їхати, а так більшість військових. Вони жаліються постійно, що немає чим воювати, немає ні техніки, немає ні зброї. Тяжко їм, дуже тяжко. Чай, каву будете щось пити? Ні? Добре, зараз принесу. Буває і кричать, і буває, і бушують, буває вони по всьому вагону ходять. Важко з дому їхати? Ну, важко, чесно кажучи, важко. Звісно, наступний раз, аби вже на зовсім краще б додому, не на 10 днів. Всі такі зараз злі, всі замучені цією війною. А так з посмішкою, все добре, все красиво, все гаразд. І людина в себе віра, що все добре. Ви знаєте, мені, мабуть, буде самий яскравий момент, це коли буде мир. Пасажири, прокидаємось, будь ласка. Довго ви були? 5 днів, так? 5 днів, так. Сподіваюсь, щоб чоловік повернувся додому. Так, чекаємо дитинку. Що розповідали, кохані, про події тут? Нічого. А що ви розповідали про події там? У нас тільки мова про дитинку. І ось стримую сльози. Як довго побули? Трошечки. Трошечки. Хотілося б довше? Хотілося б завжди, але знаходимо час, щоб хоч раз півроку побачитись, правда? Нічого, все добре. Вдома, звичайно, завжди хороший настрій. О, я бачу, що так. Да. А хто вдома чекає? Жінка, діти. Тут побачити, обняти, ну що тут розказувати. Одні емоції додому з дітьми побачитися.